прийдете в добрий час, ми подбаємо про вас. Христа. І ми радіємо цьому, і звеселяємо свою душу і серце, і хочемо жити і співати. І сьогодні відзначити з нами Великдень до нас приїхали колективи з Полтавської області, а це ансамблі. Приодеські козаки села Велика Круча Пирятинського району. Хор Славутич з міста Комсомольськ. Ансамбль «Пісенне джерело» з Лохвиці. Дорогі друзі, а я нагадую вам, що саме ви інтерактивним голосуванням визначаєте пісню-переможця кожної нашої програми, відправляючи смс або телефонуючи з мобільного за номером 702. Всю необхідну інформацію ви бачите зараз на екранах. А ми розпочинаємо голосування за пісні, які прозвучать в сьогоднішній програмі. І неважливо, хто виконував пісню – аматорський колектив чи популярний виконавець. Головне в нашій програмі – це пісня. Отже, дивіться, визначайтесь і голосуйте. Полтавщина вабить у різні пори року. І побувавши тут хоч раз, хочеться повернутися знову. Полтавська земля щедро обдарована піснями та легендами. Це край письменників, художників, мислителів і вчених. У нього власні традиції і культура, які своїм корінням виходять з сивини тисячоліть. І хоч Полтавщина зустріла нас вмита дощем, це не завадило нам завітати до села Велика Круча, де ми побачили унікальний осередок української культури та побуту. З вулиці – це звичайна старенька українська хатинка. Та якщо зазирнути всередину… Повітрі пахне чебрецем і м'ятою, підлога встелена духмяним сіном, на стінах вишиті сорочки, стародавній одяг, сільське начиння. В такій атмосфері неможливо просто стояти і дивитися. Тут хочеться співати. Керівник козацького ансамблю Микола Іванович захоплюється не лише музикою, а й справжніми українськими сувенірами, виробленими з глини. Їх можна не лише оглянути, а й придбати на згадку. Поховані глибокі могилі.
Недарма Велика Круча називається Великою, бо полтавська земля народжує великих і видатних людей. Одному з них в центрі села встановлено пам'ятник. Здається, в школі я непогано вчилася, але з усього цього я розумію, корінь квадратний. Все решта для мене – вища математика. Та для Миколи Миколаєвича Боголюбова розгадати цю загадку було б дрібницею. Адже він був видатним радянським математиком і фізиком-теоретиком. Велика Круча є його рідним селом, в якому він народився і виріс, а сільська школа – єдиним навчальним закладом, який він закінчив. Та цей факт не завадив йому стати одним з найвидатніших людей ХХ століття. Дорогі діти, як ви вважаєте, скільки потрібно вчитися, щоб стати всесвітньо відомим фізиком та математиком? Усе життя. Вік живи, вік учись. Всю математику вивчити неможливо. А ось Боголюбову вистачило 7 класів. Ці хлопці веселі і жартівливі. Одним словом, справжні козаки. І від їх пісень аж дух перехоплює. Зустрічайте на сцені фольк-мюзик ансамбль «Приудайські козаки». Куди куме ви їдете, чом так рано встаєте, а я куме й не лягав, цілу ніч куперо гуляв. Де вже господи прості, тай носили вас чорти, трапив сам не знаю я, то село ще й наперва. А ми з кумом, погуляли, погуляли, а ми з кумом, цілу нічку танцювали. Аби куме звідкіля, не тримає вас земля, а я куме із шиника, пив горілку з буряка. Як же куме ви змогли, цілу нічку пропили, там горілка як вода, і шукарка молода. А ми з кумом, а ми з кумом, цілу нічку танцювали. Куме, що воно гуде, то весілля там іде. Ой, підемо, куме, знов будем пити за любов. Молодички гарні там, от туди і треба нам. Будем весело гулять, пісні голосно співать. А ми з кумом, а ми з кумом, погуляли, погуляли. А ми з кумом, а ми з кумом, цілу нічку танцювали. А ми з кумом цілу нічку танцювали.
запалили нашу студію. Сподобались вам приводайські козаки? Я знаю, що ви приїхали до нас з хорошою новиною. Ну, хороша новина – це така. Нашому колективі, козацькому такому, присвоєно звання «Народний». О, вітаємо! Значить, в цьому колективі співає 4 Миколи, 4 Василі, 4 Олександрі та Іванушка. Та Іванушка. Прекрасно! Я бачу, ви багато подарунків привезли з Великої Кручі. Ну, а як же? Раз ви до нас в гості приїжджали, то ми до вас приїхали з подарунками. Ну, це з домашнього винограду, бутильок вина такий. Смачне винце. Далі від Ніни макітра така опішнянська з варениками. Так. І два куми картина, виготовлена в Кременчужі, Нечай і Світлана. Дякуємо вам за подаруночки. Але ви так просто не підете. Я знаю, оце ви не дарма вділи оці рукавиці. Зараз буде вперше у Folk Music. Не знаю, чи вперше в Україні, але в нашій програмі вперше. Гра в рукавицях на гармошці. Дякуємо приудайським козакам за гарну пісню, за такі хороші подарунки. А вашу пісню буде переспівувати гурт «Дзвінки голоси» та західноукраїнська мелодика, яких переповнює серця усіх глядачів нашої України. Зустрічайте гурт «Дзвони». Сьогодні в нас ми святкуємо велике свято Великодня. А як ви готуєтеся до нього і що для вас значить це свято? Ну, для нас це дуже велике сімейне, дуже велике родинне свято. Це свято, коли зустрічаються родичі, коли зустрічаються близькі і дорогі люди. Це свято такого відновлення, це свято відродження. Це свято, яке для нас, це, напевно, саме велике свято, яке є. І ми теж любимо це свято. Христос воскрес! Воскрес! Дзвони у Folk Music!